Сержант Татарченко В'ячеслав Миколайович. Сержант військової служби за призовом під час мобілізації. Командир 2-го відділення охорони роти охорони Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Народився 24 серпня 1969 року. 19 травня 2014 року був призваний у військову службу за мобілізацією. Учасник АТО. Повторно призваний по загальній мобілізації 24 лютого 2022 року на військову службу Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Полтавської області. Військову службу проходив у складі військової частини А-2167. До списків Полтавського обласного ДЦК ТСП зараховані 26 червня 2023 року. Після отриманих поранень 21 листопада 2023 року був направлений на стаціонарне лікування до медичних закладів міста Полтава, де помер 14 грудня 2023 року. У В'ячеслава залишилися рідні, близькі, друзі. Солдат Хоць Віталій Леонідович народився 15 травня 1977 року. Проживав в місті Полтава. Спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки до військової частини А-4712 на посаду майбутнього. Вірний військовий присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні військового обов'язку, загинув 26 липня 2023 року.